Березень не означає тепло і сонячно. Щонайменше два дні в Україні, 4-5 березня, очікується мінлива хмарність. Окрім того, в понеділок в більшості областях країни йтиме дощ. Температура вночі коливатиметься від 4 морозу і до 1 градусу тепла, на заході – до 5 тепла. День очікується 3-8 градусів вище нуля. У вівторок буде дещо тепліше, вночі – від 1 до 6 градусів тепла, в день – до майже 13 з позначкою «плюс». У середу, 6 березня, в Україні, крім західних та північних областей, пройде невеликий дощ вночі з мокрим снігом. Температура вночі становитиме від 0 до 5 тепла, в день до 11 тепла. Приблизно така ж ситуація спостерігатиметься в четвер. Відчути весну наповну, якщо вірити синоптичній картині, на прийдешній тиждень вдасться 8 березня. Цього дня в столиці України, Києві, повітря прогріється до 15 градусів з позначкою «плюс».